Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Готовність більш як 60%. Під Дніпром у розпалі будівництво об'їзної. Завершити роботи планують до кінця 2021 року. Поділяться досвідом. У Дніпрі провідні американські медики безкоштовно прооперують 35 маленьких пацієнтів з надскладними травмами. Нарешті буде своя вода. У Таромському розпочали будівництво водогону, що забезпечить централізованим водопостачанням майже 5 тисяч жителів селища. Чимало локацій, світові зірки та джазові котики. З 16 до 18 липня в нашому місті наживо пройде джаз на Дніпрі. Містична ніч на Івана Купала. Як і де святкуватимуть дніпряни? Про це та інше більш детально. Дочекалися. У Дніпрі ще 3 сім'ї безкоштовно отримали квартири. Цього разу родина ветерана АТО та 2 сім'ї вчительські. Про власне житло, кажуть, мріяли роками, а деякі – десятиліттями. Уже їхні діти встигли вирости, а молоді спеціалісти подорослішали. Подаровані містом оселі бачила наша Галина Ізмайлова. Нарешті в мене буде своя кухня, на якій я буду господарем сама. Тут поставлю свої тарілочки. Тетяна Смикова 26 років чекала на квартиру. Відколи закінчила Криворізький університет, отримала направлення до Дніпра, приїхала сюди вчителювати і стала у чергу на житло. Молодий спеціаліст нарешті. Да. Досі Тетяна та її син жили на житловому масиві Придніпровськ у гуртожитку, ділиться жінка. Нині він аварійний. Квартиру родині дали на житломасиві Північний. Тому, каже Тетяна, звідси їй доведеться добиратися на роботу, а дитині на навчання щонайменше годину. Та попри все, радіє власній двокімнатній оселі з ремонтом. Довгоочікувана подія. От. Ще трішки не прийшли в себе, не вгамували свої почуття. Ігор Вольвач – ветеран АТО, доброволець. Звільняв Красногорівку, Мар'їнку. Отримав поранення та інвалідність. Живе в однокімнатній квартирі із дружиною, двома дітьми та онукою. На квартиру чекав 6 років. Тепер має у відреставрованому будинку на Мандриківській, 127. От, я думаю, це спальня з балконом для дочки, сонечки буде прекрасно. Слідуюча спальня. Думаю, там син прекрасно поміститься. Йому подобається, що вона простора, трикімнатна і у гарному районі, на Перемозі. Проте нове житло – це лише стіни. Щоб оселитися, роботи тут на 1020 доларів, говорить чоловік. Стільки у нього немає, проте він не занепадає духом. Двері поставлю, світ проведу, у мене є електрики знайомі, слідчі сантехніки, сварщики. Тому, думаю, тут проблем не буде. Ці квартири купили за гроші міської скарбниці. Отримати житло від міста – це, напевно, крутіше і рідше, ніж виграти в лотерею. Сподіваємося, що такого буде відбуватись досить часто, але, знову ж таки, не потрібно зловживати, тому що ми всі, як члени територіальної громади, своїми податками платимо на те, щоб комусь придбати квартиру. І зрозуміло, що це потрібно робити в виключних випадках. Загалом у Дніпрі за 5 років муніципальної програми коштом міста купили та роздали безкоштовно 44 квартири. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Лікуватимуть та ділитимуться досвідом. У Дніпрі американські лікарі безкоштовно оперуватимуть маленьких пацієнтів із важкими травмами. Виїзна міжнародна клініка. Лікарі об'єднуються для допомоги дітям. Вперше приїде до нашого міста у вересні. Протягом тижня іноземні фахівці не лише прооперують 35 дітлахів з усіх куточків України, а й проведуть майстер-класи для українських колег. Як потрапити на безкоштовні операції та де вони проходитимуть – далі в сюжеті. Пластичні хірурги, анестезіологи, спеціалісти з інтенсивної терапії. Виїзна міжнародна клініка з кращих американських спеціалістів прибуде до Дніпра 12 вересня. Разом з дніпровськими колегами медики США оперуватимуть дітей з надскладними травмами. В обласній дитячій лікарні кажуть, для їхніх маленьких пацієнтів це шанс на повноцінне життя. Бо щороку в них лікарюють після тяжких опіків зо 300 малюків.
В плане этого проекта планируется проведение оперативных лечений детям с контрактурами, ожоговыми рубцами после перенесенной ожоговой болезни, а также будут подбираться дети, у которых имеется деформация крупных суставов после ортопедических операций. Я хотел бы уточнить еще, что все дети будут прооперированы абсолютно бесплатно. Медична місія пробуде у Дніпрі тиждень. За цей час планують прооперувати 35 дітей з усієї країни – від кількох місяців до 18 років. В обласній дитячій лікарні для колег з Америки виділили окремий поверх. Там підготували блок інтенсивної терапії – операційні, перев'язувальні, палати реабілітації, а ще необхідне обладнання. Наша команда стоїть із врачей із різних штатів. Раніше ми всі працювали в одному місці – Medical School. Потом они разошлись по другим штатам, но все хотят приехать в Украину и помочь. Мы будем записывать после осмотра на скайпе. Американські фахівці не лише оперуватимуть маленьких пацієнтів. Вони також проведуть майстер-клас для українських спеціалістів та поділяться новими методиками лікування. В Україні таких дітей, на жаль, багато і їх зараз активно збирають, як вже вам було сказано моїми колегами. І найтяжчі, найскладніші випадки будуть прооперовані і саме для цього приїздять американські колеги. Зареєструватися на лікування можна впродовж місяця. Щоб отримати додаткову інформацію та подати заявку, слід звернутися до обласного департаменту охорони здоров'я чи дитячої лікарні на Космічній. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Нові мережі електропостачання, стіни та підлога. У Дніпрі ремонтують 6-й центр первинної медико-санітарної допомоги. Зокрема, вже зробили капремонт холу, який цілком відповідає нормам доступності для людей з інвалідністю. Два пандуси облаштували ззовні, один всередині. Нині укладають тактильну плитку. Планують також замінити ліфт, аби він був зручним для маломобільних пацієнтів та відремонтувати коридори медзакладу. Усі роботи планують завершити до кінця тижня. Міняють, ставлять підвісний потолок, освітлення, міняється повністю проводка, красяться стіни, встановлюється тактильна плітка для слабовидящих, облагораджується, знімається верхній слой бетонного покриття, буде там залізнення і все остальне. Обмеженням кінець. З 19 липня в Англії скасують всі протиепідемічні заходи. Про це повідомив прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, пише Deutsche Welle. За його словами, в країні скасують обов'язковий масковий режим, правила дотримання мінімальної дистанції і вимоги по віддаленій роботі. Крім того, паби не будуть зобов'язані обслуговувати клієнтів тільки за столиками, а на стадіонах і аренах більше не діятимуть норми по кількості глядачів. Однак прем'єр зазначив, остаточне рішення ухвалять після додаткового розгляду даних про пандемію. А в Україні з'явилися перші ковід-сертифікати. Вони доступні в застосунку «Дія» для вакцинованих від ковід-українців. Про це повідомив заступник міністра цифрової трансформації Олексій Вискуп. А протягом липня планують запустити також сертифікати для перехворілих та тих, хто зробив ПЛР-тест. Нагадаємо, зараз впроваджено два види сертифікату – міжнародний для подорожей, коли завершиться процедура його визнання, та внутрішній – для використання всередині країни, наприклад, відвідування масових заходів. Нове вікно можливостей. У Дніпрі відкрили почесне консульство Республіки Казахстан. Посадовці наголошували, це важливий крок в розвитку торгово-економічних і гуманітарних відносин між двома країнами. Зокрема, вже незабаром у Дніпрі планують провести економічний форум для представників бізнесу і ознайомити інвесторів з економічним потенціалом Дніпропетровщини. Серед інших пріоритетів – зміцнення міжрегіональних контактів, активізація культурних обмінів та розробка освітніх програм для максимального розвитку наукового потенціалу. Общаясь с руководством Карагандинской области, мы не только обменялись информацией о потенциале, а мы подписали меморандум о сотрудничестве. И это не простая формальность, а это будет иметь действительно серьезное продолжение.
Будівництво об'їзної дороги під Дніпром у розпалі. Зараз техніка працює одночасно на 7 ділянках південного обходу. Але наймасштабніші роботи у районі вулиці Аеропортівської. Там укладають дорожнє полотно та зводять транспортну розв'язку. Нагадаємо, нова дорога не лише з'єднає Запорізьку трасу з Південним мостом, але й розвантажить Дніпро від транзитного транспорту. Що нині роблять дорожники та коли планують здати трасу в експлуатацію? Далі в сюжеті. Будівництво об'їзної дороги – важливий проєкт для Дніпропетровщини. Водії та дніпряни чекали на його втілення не один рік, бо місто просто задихається від транзитного транспорту. Дорога, яка буде йти об'їзною, вона буде одразу мимо міста йде. І люди, які проїжджають транзитом, це їм достатньо сильно облегчить життя. Розгрузять. Це зараз вони з'їжджають з моста, уходять під мост, по Побєді йдуть, на кольце там цей дурдом твориться. Це ж об'їзна. І ось це найпечальніше – це Космічна вулиця. І знову ж потім виворачують сюди. Йдуть як би на аеропорт, ну туди вже уходять. Ну, бред, так швидко і красиво. Будівництво другої черги південного обходу Дніпра в розпалі. Техніка працює одночасно на кількох ділянках. Найактивніші роботи у районі вулиці Аеропортівської. У службі автодоріг Дніпропетровської області кажуть, загальна протяжність нової траси понад 7 кілометрів. Залишилось побудувати ще 3. Дуже особлива ділянка – це вулиця Мільмана. Там у нас йде саме розв'язка, де у нас буде состиковка вулиці Мільмана, южного порта, южного мосту з трасою М-04. Потім у нас іде перелаштування комунікації, бо ця дорога – це обхід міста Дніпра, і у нас дуже багато місць, де підходить газопровід, підходить електрика, водопровід. Кипить робота і на будівництві дворівневої транспортної розв'язки. Підрядники облаштовують монолітну стіну, працюють над дорожнім полотном. Зокрема, вже зробили шар з щебенево-піщаної суміші і почали укладати асфальтобетон. На основному проїзді буде тришарове покриття. А на вулиці Мільмана у Дніпрі дорожники облаштовують зараз мережі водовідведення. У нас є дуже великого діаметра і довжини труби, да, які мають перепускати поверхневі води через земляне полотно нашої дороги. І там діаметр такий по 2,5 метра і довжиною 130 метрів, над якими буде влаштоване земляне полотно висотою 28 метрів. Тобто досить серйозний обсяг роботи. Нова магістраль з'єднає Запорізьку трасу Н-08 із Південним мостом, дозволить транзитному транспорту рухатися в об'їзд Дніпра та швидко діставатися аеропорту. Нині готовність об'єкта більш ніж 60%. 7 кілометрів автошляху розбудовується в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Це такий масштабний амбітний проєкт і дуже важливий для області, тому що він дозволить розвантажити саме місто від транзитного транспорту, а також від фур. Його вже давно чекають як мешканці, так і водії. Завершити всі роботи підрядники планують до кінця року. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». З Івана в пана. У Дніпрі мешканці двох будинків перетворили звичайне подвір'я на родзинку мікрорайону. Втілити задумане жителям ОСББ по вулиці Каверіна допомогла муніципальна програма «Бюджет участі». Загалом мешканці цих будинків подали на конкурс 13 проєктів. 12 з них стали переможцями. Нам улыбаться или что? 12 успішних проєктів на майже 2 мільйони гривень. ОСББ на Каверіна 2628 – одне з рекордсменів за кількістю поданих та реалізованих проєктів за муніципальною програмою бюджету участі. Місцеві жителі розповідають, все почалося у 2017-му, коли вони відправили на конкурс свій перший проєкт. Коли тільки ОСББ створилося у нас, то тут був, к сожалению, пустий двор. В прямому сенсі слова – пустий двор. Є такі люди, які вже уїхали там, другие страны, и вот они приезжают через какое-то вот время, они не верят, что вот такой двор у нас стал вот такой красивый, вот такие вот цветущие. Місцеві зізнаються, колись і самі боялись заходити до свого двору, а зараз до них приходять гуляти з усього мікрорайону. Говорять, цей успіх завдяки згуртованості та активній позиції усіх жителів. Як би ти не подавав проект, як би ти його документально не оформляв, а тут потрібно було бажання всіх жителів. И все жители, каждый привлекал родственников, друзей, знакомых. Бывало такое, что люди просто останавливали жителей нашего района и уговаривали проголосовать за наши проекты.
6 ініціатив жителів ОСББ вже реалізували, на черзі ще стільки ж. Завдяки перемозі у бюджеті, участі жителі відремонтують цоколь двох своїх будинків, заасфальтують доріжки, зроблять огорожу навколо зеленої зони і сміттєвих баків. Діло в тому, що самим трудно. І цю допомогу нам оказували структури городські. Я їм зараз говорю спасибо, сам лично, і от людей ми общими усиллями от це зробили. У міськраді кажуть, щоб отримати шанс перетворити свої будинки та території навколо на оазис, потрібна ідея, кошторис та заявка на сайті програми бюджету участі. Голосування за проєкти відбувається на онлайн-платформі. Переможцем стає ініціатива, що набирає найбільше голосів дніпрян. Загалом у нас до програми бюджет участі подають активно ОСББ і жителі міста проєкти, які стосуються житлового фонду і благоустрою дворів. У нас подано таких 116 проєктів, майже на 20 мільйонів гривень. Цьогоріч жителі Дніпра подали на конкурс 53 ініціативи на суму 12 мільйонів гривень. Переможців оберуть восени, а реалізацію найкращих ідей розпочнуть на початку 2022 року. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Готуються до опалювального сезону. По вулиці Калиновій у Дніпрі оновлять півкілометра труб теплотраси. Мережі не осучаснювали там понад півстоліття, тому зараз робота активними темпами. Систему теплопостачання модернізують поблизу 4 будинків. На кожній ділянці працюють по 4 бригади ремонтників та 5 одиниць спецтехніки. Зазначимо, в АНД районі вже капітально відремонтували понад 4 кілометри тепломереж. Траса 1972 года и плюс 1987 года она была вне эксплуатации. Когда ГРЭС пришел в город, котельную Калиновую, которую строили под этот все районы, она и обслуживала. Потом здесь камеры отсоединили, и эта трасса была в резерве. 2 года назад мы ее запустили, слава богу, проработали 2 сезона. Были проблемы, но они быстро устранялись. И пришло время, конечно, его поменять на новые трубы. Мы помимо сетей, которые сейчас меняем 630-ю трубу 500 метров, мы в котельной провели капитальный ремонт ПТВ-30-ки котлы, три насоса, которые циркулируют теплоноситель по всему району. Нарешті будуть з водою. У Таромському стартувало будівництво водогону. Зазначимо, майже 5 тисяч місцевих жителів і досі не мають доступу до централізованого водопостачання. Місцеві зізнаються, колись брали воду з криниць, та після їхнього забруднення користуються привізною. Будівництво водогону пройде в декілька етапів з поступовим підключенням вулиць до мережі. Щоб забезпечити людей водою, підрядники прокладуть майже 18 кілометрів трубопроводу. На його спорудження з бюджету Дніпра виділили 145 мільйонів гривень. Завершити всі роботи планують до кінця 2021 року. Ми дуже раді, що буде в нас вода, бо нам дуже тяжко. Кожен день треба думати, хто набере води, бо немає дорослих, а бабушка сама. Не вистачає. Один раз в день мить треба миски, бо на 2 рази води не хватить. Бо треба руки мити часто. Треба пити, треба їсти приготувати, так що дуже важко. Основна проблема заключалась в тому, що для того, щоб провести водовод, потрібно було робити прокол під железною дорогою. Тобто це потрібно було согласовувати з Києвом, з центральними органами влади. І це була така невидима робота, яку, в принципі, ми робили всі ці 3 роки. І другий питання, це, звісно, питання був зв'язаний з фінансуванням. Не бачили ремонту десятиліттями. На 12-му кварталі у Дніпрі ремонтують покрівлі, ліфти та під'їзди багатоповерхівок. По вулиці Інженерній у 4-му будинку замінили вікна, побілили стіни та зробили відмостку, аби дощова вода не підмивала фундамент. У будинку по вулиці Гладкова, 43, відремонтували підйомник, а на проспекті Богдана Хмельницького, 127, відновили покрівлю. Загалом цьогоріч у Дніпрі запланували реконструювати 125 покрівель. 60% робіт вже виконали, а ще в місті збираються замінити 38 ліфтів. На заміну цих ліфтів буде виділено 44 мільйони гривень. А на ремонт кровель буде виділено 245 мільйонів гривень. Також в цьому році силами обслуговуючих компаній буде проводитися ремонти під'їздів. Плануємо, що в цьому році ми відремонтуємо порядка 500 під'їздів. Дуже задоволений ремонтом, який зробили ми. 79-го року здесь первый раз делают ремонт. Обычно мы все делаем сами.
Два об'єкти на правому березі, один на лівому. У Кам'янському будують три багатофункціональні стадіони. Спорткомплекс на Черемушках на фініші. На двох інших аренах тривають земляні та дренажні роботи. У міськраді кажуть, технічне оснащення нових спортивних майданчиків дозволить приймати змагання всеукраїнського рівня. Будівництво нових спортивних об'єктів триває одразу в трьох районах Кам'янського. Спорудження мультистадіону поблизу 18-ї школи вже на фінішній прямій. Там буде сучасне футбольне поле зі штучним покриттям, майданчик для гри у волейбол та баскетбол, дитяча ігрова зона та впорядкована територія довкола. До кінця року завершать і спортивну арену на 10-му мікрорайоні Лівобережжя. Працюють будівельники і на одному з найбільших спортивних комплексів міста в Південному районі. Непосередньо тут, на проспекті Конституції, буде футбольное поле, здесь будет беговая дорожка для наших легкоатлетов, прыжки в длину, в высоту, прыжки с шестом, здесь также будет место для метания ядра, здесь будет поле для мини-футбола, а также площадка для занятий баскетболом и волейболом. Також на стадіоні по проспекту Конституції облаштують сучасну бігову доріжку, що відповідатиме міжнародним стандартам. А поряд з новим спорткомплексом приведуть до ладу територію для пейнтболу. Ми багато бесідували з тренерами нашого міста, спортсменами нашого міста. Тобто у них були пожелання. Ми проработали з проєктантами всі требування їхні. Всі об'єкти, які ми плануємо відкрити в цьому році, вони всі відповідають міжнародному класу. Вони дозволять приймати соревнования всеукраїнського уровня. Я думаю, что все гости, которые приедут в наш город участвовать в соревнованиях, оценят, насколько город за последний год создал таких спортивных инфраструктурных объектов такого уровня. Будівництво стадіону на Черемушках на завершальному етапі. На двох інших спортивних об'єктах по проспекту Перемоги і проспекту Конституції зараз ведуть земляні та дренажні роботи. Усі мультифункціональні спорткомплекси планують здати в експлуатацію до кінця 2021 року. Ірина Якимова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Багато локацій, світові зірки та джазові котики. З 16 до 18 липня пройде джаз на Дніпрі. На відміну від торішнього, коли через пандемію більшість заходів відбувалися онлайн, цьогорічний фест пройде наживо. Гостями джазу на Дніпрі стануть як відомі музиканти, так і молоді виконавці. Платною буде лише одна локація – основна сцена. Вхід туди лише за наявності негативного тесту на коронавірус. Оплата за дослідження включена у вартість квитка. Облаштують також локацію «Jazz Cats», де пройде виставка безпритульних котиків та собак. Тож кожен з гостей фестивалю зможе знайти собі чотирилапого друга. 17 числа на основной сцене выступит трио французского пианиста Джеки Террасона. Он представит программу своей авторской музыки «Альбом 53». В этот же день во втором отделении будет израильский коллектив «Big Vicious», его руководитель, известный джазовый трубач Авишай Коэн. 18 числа мы будем отмечать столетие Астора Пьяццолы. И в связи с этим пригласили, впервые приедет в нашу страну, итальянский бандонеонист Марио Стефано Пьетрадарки. В этом году локация будет не Монастырский остров, потому что мы еще не рискуем туда возвращаться, но это будет весь парк Шевченко, там будет 10 локаций, где будут подавляющее большинство всех мероприятий бесплатные для горожан. Стрибки через багаття, нічні купання, плетіння вінків та хороводи. 6 на 7 липня – одна з наймістичніших ночей року – ніч на Івана Купала. Свято має язичницьке коріння, його пов'язують із богом сонця Ярилом. А дата святкування припадає на літнє сонцестояння за юліанським календарем. Вважається, що саме в цю ніч трави мають магічну силу. Тому дівчата вночі і на світанку плетуть вінки та збирають лікувальні трави. Це таке доволі молодіжне вечірнє свято, так? Адже молодь в селі збиралася на певному такому заздалегідь зазначеному місці біля річки, розводили там багаття. Дівчатка перед тим збирали різноманітні гілки. Це могла бути солома, до речі, на Полтавщині, коли виготовляли копайла і марену головних таких дійових осіб даного свята, то використовували саме солому. Вважалося, що саме в день Івана Купала на копайла
природа досягає такого свого піку в розквіті, власне, тому і цілющі трави, тому що це такий пік природи. Святкуватимуть Івана Купала і у Дніпрі, але гуляння пройдуть у суботу 10 липня. Програма буде на 3 локаціях. На гостей свята чекають майстер-класи з плетіння вінків та різноманітні розваги. У парку Сагайдак усі охочі стрибатимуть через вогнище. У парку Глоби влаштують водяну битву, розпис аквагримом, конкурси і танцювальний марафон. А у парку Шевченка працюватиме фотозона та пройде пінне шоу і кольорова дискотека. На завершення влаштують фаєр-шоу. Минуле это вчитається сразу всегда в символізмі, в символі віночків, конкурс вінкового опускання на воду. Ну, а современное развлечение тоже те же самые пенные шоу, дискотеки, фаєр-шоу. Да, это такой симбиоз на современную тему. Главное создать праздник для людей, чтобы люди почувствовали, что они в празднике и отдыхают. Дніпровські рятувальники, в свою чергу, закликають дніпрян не втрачати розуму під час святкування. Купатися тільки на тверезу голову та у визначених місцях. А ще поводитися так, щоб не зашкодити і природі. Зараз високий ступень пожежної небезпеки, високий ризик виникнення пожеж. Тому при розведенні багать і проведенні заходів необхідно контролювати, щоб трава поруч була обкошена. А також після завершення заходів люди повинні прибрати, затушити після себе все багаття і прибрати, щоб після них нічого не залишалося. І це були всі новини на цю годину. А я нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-4854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.